Що ж, друзі, мої вітання. Це «Сильні разом», і в цій інформаційній годині ми з вами поговоримо про Міжнародний день рідної мови. І, власне, сьогодні з нашими гостями будемо спілкуватися про те, як покращити свою українську. Отож, вітайте, сьогодні разом з нами Ольга Петришина, це кандидатка філологічних наук, лінгводидакт, а також голова громадської організації «Персоналіті». Пані Олю, вітаємо вас. Вітаю. Зоряна Гуцул, викладачка української мови та літератури Тернопільської школи номер 5, керівниця розмовного клубу «Слово». Пані вітаю. Зоряна, також вас вітаємо. Вітаю. І учасниця розмовного клубу «Слово» Ірина Антонова, яка переїхала до нас із міста Покровськ Донецької області. Пані Ірина, доброго дня. Добрий день. Перш за все, пані Олю, до вас запитання. Так, перед нашим ефіром ми з вами спілкувалися про те, що було б добре сьогодні провести таку дискусію, так поспілкуватися про значення рідної мови у сьогоденні і загалом, як теж люди вивчають сьогодні українську рідну мову, дійсно, як сучасні слова іноземні так впливають на нашу мову. І трішки розкажіть загалом про значимість рідної мови для кожної культури, для кожного населення, для кожної нації. Думаю, ви як людина, яка безпосередньо щодня так вивчає і навчає молодь і взагалі старших людей українській мові, маєте що сказати? Дякую. Ну, насправді ви окреслили так багато питань, що в моїй відповіді дуже важко обійняти так все, що б хотілося сказати, але в роботі із студентами-філологами, та й врешті не тільки філологами, ми зараз робимо акцент, великий акцент на безпековий вимір української мови. Тобто говоримо про захист, так? Мови? Безумовно. Ми всі знаємо, що на захисті стоять наші воїни, ми просимо якісь передове прогресивне озброєння, так і нам його дають, і ми вчимося, як його використовувати в боротьбі. Але крім цього, це безумовно, це визначально зараз у цій війні, але крім цього, ми маємо розуміти, що боротьба ведеться і за наші розуми, за наші серця, і ця боротьба стосується теж і мовного аспекту. Угу. І безпековий статус мови полягає в тому, що ми маємо кожного дня усвідомлювати, що такий вибір ми здійснюємо, чи ми говоримо українською, чи ми досконалюємо свою українську, чи ми пропагуємо національну ідею, хай це високо звучить, але це так і є, це потрібно робити. Це теж про нашу особисту безпеку. Навіть не просто безпеку там бути в теплі і захищеним, це про буття, про право на існування. І та власне бачимо, що сьогодні дуже багато так є новин про те, що повинні забувати українську російську культуру, російські пісні, так, бо теж ще частково воно в нас є. І я вважаю, що має пройти не один рік, щоб це очистити, так? На вашу думку, чи цей процес раніше був почався, можливо, з 14-го року, так, коли теж потрібно було це питання піднімати і з телебачення, з преси забирати російську мову? Чи можете порівняти, можливо, 14-й рік і 22-й, 23-й, так? Бо сьогодні вже всі про це говорять, що тільки українська, так, тільки українська мова, говоримо нашою рідною мовою. Чому ж це питання все ж таки не підняли раніше, адже війна почалася набагато раніше? Знаєте, дивіться, ми маємо зараз так багато думок, навіть в контексті війни. І мені дивно чути, що, наприклад, багато політологів і відомих, в тому числі, наприклад, недавно Володимир Фесенко, чи там часто і Арестович, оці заклики, знаєте, не розгойдуйте човна, або зараз не час до цього. Нам 32 роки, перепрошую, було не на часі, мова була не на часі. Та врешті 400 років ведеться боротьба за існування української мови і зросійщення. Абсолютно таке тотальне зросійщення. То коли вже той час має настати, як не сьогодні? Тобто закон про захист української мови, на мою думку, мав вступити в дію тоді, коли Україна стала незалежною. На жаль, ми з 19-го року тільки маємо той закон, який набрав чинності і регламентує використання мови в усіх сферах життя. Це відбувається поступово. Так, спочатку оці квоти в радіо і телеефірах. Далі ми бачимо, як це входить в сферу забезпечення наших щоденних потреб. Транспорт, магазини і так далі. Соціальна сфера. Знову ж таки, є скарги, є люди, які не хочуть переходити і обслуговувати українською. Але це помалу регулює законодавство. Тому що, коли ти раз сплатив штраф у розмірі 8,5 тисяч, там 12, а повторний штраф це буде вже сягати набагато більше, то очевидно, що ти задумаєшся, чи тобі надавати послуги державною мовою, чи ні, якщо ти працюєш в правовому полі України. Тому ці моменти варто проговорювати. Так, вони запізнілі, але
так, сьогодні ми маємо таку трагедію, де гинуть люди, і вони гинуть в тому числі за право українців говорити українською мовою. Угу. Пані Зоряно, до вас запитання. Теж, коли почалося вторгнення, так, ми неодноразово виходили так до волонтерів, спілкувалися з ними, хто що передає, так, яка була підтримка внутрішньопереміщених осіб. Ви також обрали окрему таку місію, так, як заснували цей клуб «Слово», і де вирішили допомогти людям, які хотіли вивчити українську мову, або покращити, можливо, українську мову, вирішили зібрати це коло однодумців. Трішки розкажіть за цей досвід, і от пройшов вже так майже рік, які зміни у вашій школі? Чи багато було учнів теж? Що кажуть і з якими проблемами стикаються ті люди, які приходять до вас у цей розмовний клуб? Ну, це так, дякую за запитання. Важко так конкретизувати. Я в загальному розкажу, що розмовний клуб «Слово» почав функціонувати 29 березня, так, ми будемо відзначати незабаром річницю створення нашого клубу. Об'єдналося навколо поваги до рідного слова більше сотні людей. Звісно, що відбувалася ротація, тому що багато людей покинули Тернопіль, переїхавши, повернувшись назад в свої домівки. Ага. Багато людей працевлаштувалися. Ось, але і надалі до нас прибувають нові люди, і функціонує клуб на сьогоднішній день дуже активно і успішно. Чи відбулися якісь зміни? Звісно, що відбулися, оскільки люди до нас приходили російськомовні, так, з метою удосконалити навички володіння української мови, опанувати мову, так, ми в цьому їм яскраво допомагали, то результат очевидний. Сьогодні маємо ученицю нашу, яка ніяк не випускається від першого дня практично. До значить, сьогодні чимось таким ви зацікавили так людину, так що вона входить вже майже рік. Так, і я думаю, теж, що вона більше зараз розпитаємо. Теж розкажіть про тих, хто навчає, так, про педагогів, так, кого ви запросили в свою команду. Так, виникла така ідея відразу з початком війни, так, тому що мені близька ідея сродної праці Григорія Сковороди, що кожен має займатися тією справою, яка є для нього улюбленою. І підібрала групу волонтерів, заручившись підтримкою Тернопільської міської ради, підтримкою Тернопільського управління освіти. Волонтерів ми зібрали, ну, скажімо так, з різних галузей. Це є і представники освіти, і мистецького, і культурного циклу. Тому в нас не тільки проводяться уроки української мови, такі предметні, так? Ну, обов'язково, що вівторка, що п'ятниці у нас одна година української мови, а далі ми працюємо в різних напрямках. Художньо-естетичних, тобто мистецькі, екскурсії відвідуємо, музеї, вистави. Багато проводимо часу і на природі, плюс у нас була і хореографія, і акторська майстерність. Ну, тобто, виходить, дуже, що розмовний клуб переріс навіть в щось більше, так? Тут вже є такий, якби, клуб інтересів, можна поєднати не тільки вивчення мови, але й спілкування. Адже це ж на початку було дуже важливо так спілкуватися між собою. Адже теж розуміємо, що люди з Донеччини, Луганщини, Харківщини, які були в Тернополі, кожного свої традиції, так? Якісь сімейні обставини, хто як сюди переїхав. Їхав. І теж потрібно було заходити якісь спільні теми для розмови, якісь, ну, точки дотику. Власне, от я вважаю, цей клуб став дуже таким хорошим майданчиком і місцем для цього спілкування. Ну, я теж так вважаю. Тим більше, якщо говорити, що мова – це не техніка для передачі мови, а мова – це техніка для передачі душі, то, власне, так воно і є. Пані Ірино, хочу, власне, вас також запитати. Вже майже рік виходить в цей розмовний клуб. Як зважилися до цього, так, до цього моменту? Де, можливо, дізналися про те, що є такий клуб? Трішки розкажіть свою історію, як ви переїхали сюди в Тернопіль. Чи вже вважаєте, можливо, себе трошки тернополянкою, зважаючи на те, на говірку і ту вимову, як спілкуються сьогодні тернополяни? Бо я теж особисто з Рівненської області теж кілька місяців звикав до розмови місцевих жителів. Так, я вважаю себе вже трошки тернополянкою, і іноді бувають такі в розмові такі нотки тернопільські такі відчуваються, навіть чоловік помічає. Але намагаюся, ну, свою мову досконалювати, щоб вона була, ну, більш літературною, скажімо так, правильною. Ви вдома спілкувалися російською, чи теж була вдома? Українська, ні, російська? Ні, так? Ні, вдома. Ми коли сюди приїхали, ми взагалі спілкувалися майже російською мовою. А коли почали ходити до клубу,
потрошки. І кожен раз по слову, по два, по три. І я, в принципі, вже через 3 місяці перейшла повністю розмовляти українською мовою. Що було найважче в цьому переході, зважаючи, що ти постійно розмовляєш іншою мовою, напевно, одразу переключитися на це є складно. Чи у вас це було? Так, складно було, тому що не всі слова пам'ятав, то, що в школі вивчалося. І, знаєте, так, оп, і ступор такий. А як слово сказати? А російською не хочеться його вже сказати і промовити. І отак іноді кажеш російською навіть і зараз, але виправляєш себе. І це дуже допомагає. Так що, в принципі, я вважаю, як для себе, то я... Мабуть, так дуже хотіла швидко розмовляти, почати українською мовою, і в мене вийшло. А як зважилося, так? Чому, власне, вирішили то в такий складний для вашої сім'ї момент піти ще на ці розмовні клуби? Знаєте, треба було час свій зайняти трохи, відволіктись від проблем евакуації. Дуже переймалися, коли приїхали, важко було покинути свою рідну домівку. І плюс до того, ще хотілося швидше почати розмовляти українською мовою. І ми тільки влаштувалися і зразу почали шукати, де можна вчити українську мову, вдосконалити. І в інтернеті знайшли. Чи не було страшно в Тернопіль переїжджати, зважаючи, що про наше місто ходять такі легенди, ні, так, свої рідні? Ні, страшно не було взагалі переїжджати сюди. Було важко покинути просто свою рідну домівку. Це був найважкий момент в цьому. Сьогодні у вашому клубі чи багато людей, однодумців, з ким спілкуєтеся, так? І що ви вчаєте? Теж цікаво почути, як проходять ці уроки. Це більше розмова, чи це, можливо, як в школі, так, є якісь там правила, вас навчають їх. Трошки поділіться цими враженнями. У нас, знаєте, всього потроху. І ми і вивчаємо, і спілкуємось, стараємось проводити такі, нам вчителі наші проводять такі так уроки, щоб нам було цікаво. Не просто, знаєте, от правило, виконуєш його, щось переписав, а треба відповісти, помилки виправити. І отак от то одного питають, другого, іншого, третього, і ми спілкуємося. Тобто це як школа, все ж таки більше в ігровій такій розмовній формі. Та, розмовні і формі, розуміємо, так, що тут немає якихось оцінок, та, тобто кожен сам для себе виставляє свій бал, як він що знає, що йому краще удосконалити в розмовній. І ми згадуємо, як у нас, а хтось каже, а у нас так, і ми розповідаємо, ділимося своїм досвідом і тим, що як в наших місцевостях щось відбувається. Пані Олю, до вас також запитання стосовно того, от як дійсно покращити сьогодні свою українську мову, з чого варто почати? Більше, можливо, слухати музики, так, українською мовою, читати якісь книги, літературу, чи все ж таки краще за все це спілкування живе на вулиці, коли ти чуєш оцю живу мову, і тоді ти на слуху це все переймаєш, ваші якісь поради? От, бачите, пані Ірина навіть рецепт, може так, не сформулювала чітко, але це середовище, безумовно, як ми іноземну мову вчимо, то коли ти в середовищі, коли постійно спілкуєшся в побуті, навіть коли ти щось купуєш чи готуєш їсти, просто намагатися постійно говорити, так, з друзями, з рідними, із вчителями тут в цьому випадку. З іншого боку, в кожного свій запит, знаєте, на те, що хочеться вдосконалити. Для когось це граматика, тоді дійсно треба брати трішки правила, підучувати. Для когось це написання, бо є проблема із там з розділовими знаками чи слова, як писати, так? То тоді і правопис до рук, чи книжку, яка допоможе, підручник допоможе у цей момент досконалити. Якось бракує слів, і справді тоді може бути словникова робота, те, що ми кажемо, не бійтесь заглядати у словник, так? Або консультації найкраще справді, коли професіонал коригує десь, допомагає і так далі. Хоча скажу так, що читання – це безумовно дуже хороша справа, і читання художньої літератури та будь-якої української літератури,
літератури допомагає збагатити словник, кристалізовує ті структури синтаксичні, коли тобі легко говорити, тобі коли легко добрати потрібне слово, синонімії і так далі. Тобто це якраз читання. На вашу думку, таке актуальне сьогодні питання для багатьох, адже є друзі, знайомі, рідні, які переходять зараз з російської на українську мову, і, відповідно, теж часто їх критикують або кажуть, ти сказав неправильно, це неправильна вимова, і часто люди закриваються. На вашу думку, чи потрібно робити оці зауваження, коли людина тільки зараз переходить, ще ніби спілкується російською, українською, є якісь ламані слова, є якийсь суржик, так? Чи потрібно тут людину якось поправляти, на вашу думку? Не звідси, ми не віддаємо собі часто звіт, що і нас можна поправити, так? Ми коли говоримо з своїми друзями-тернополянами, в мене є багато колег, приятелів та родичів, звісно, які не є філологами, але і в їхньому мовленні, та й в моєму поточному мовленні можуть траплятися помилки, вони ж не ідеальні. Тобто, якщо людина хоче, щоб її виправляли, і часто кажуть при мені, формулюють щось, але не виправляю, я кажу, коли мене не просять, я ніколи не виправляю. Я виправляю на занятті своїх студентів, так? Але в мене дуже багато друзів, колег, які кажуть, будь ласка, коли я спілкуюся, підказуй мені, кажи, що я неправильно сказав, я хочу краще говорити. І тут так само, я думаю, якщо ці люди хочуть вдосконалювати своє мовлення і мають запит на те, щоб їх правляти, звичайно, це має бути в коректній, в толерантній формі, не отак, негарно, що ти сказав. Ясно, в приязній, хорошій, толерантній формі. І це треба робити. Я, до речі, до прикладу, вчора була в магазині, перед нами стояла молода пані, яка видно було, що їй дуже тяжко формулювати. Вона затримала всю цілу чергу далі, але вона не хотіла вперто говорити російською. Вона так довго добирала кожне слово і зважувала, і ви не повірите, вся черга просто змовкла і слухала уважно, як вона скаже своїх 4-5 речень. І всі проявили дуже велику терплячість до цього. Тому, я думаю, толерантність нам на допомогу і все буде гаразд. Пані Ірино, то цікава теж ваша думка, адже ви безпосередньо, як людина, напевно, яка чула якісь такі зауваження в свою сторону, що ти кажеш неправильно або вимовляєш якесь слово неправильно. Чи вам потрібно, щоб хтось робив якісь зауваження часу від часу? Чи все ж таки краще, щоб це от, теж... Знову ж повторюся, з часом це саме відбудеться, ви будете говорити вже тоді вільніше українською мовою. Я навпаки просила всіх своїх вчителів, знайомих, якщо і чоловіка, і з ким спілкуюся в клубі, якщо я щось не так вимовила, обов'язково мене виправити. Тому для мене це важливо. І це допомагає запам'ятовувати скоріше. Тобто ми теж говоримо, що це залежно від кожного особисто. Хто хоче, щоб його поправляли, то це варто робити і потрібно. Це якщо людина не просить цього теж, то, можливо, краще не лізти і теж не закривати людину в собі, щоб вона не закрилася так в цей важливий момент. Пані Зоряно, загалом теж ви кажете, що протягом цього року дуже багато було людей, так? Теж була така міграція. До вас, можливо, теж були якісь запитання стосовно курсів, можливо, яких покращити, що змінити? Чи, можливо, писали за кордону люди, що це гарна ініціатива, як ми можемо долучитися? Можливо, теж багато іноземців також приходило до вас із проханням навчити їх розмовляти українською. На жаль, ні. Але це ще все в процесі. Це ще в процесі. Ви знаєте, напевно, бракує популяризації. Нам бракує, тому що ми своїми силами десь рекламуємо себе в соціальних мережах, ми себе рекламуємо серед знайомих, так, хотілося б більше ось цієї популяризації, і тоді, можливо, і ви кажете, і іноземці, і люди, ті, що переживають так, за кордоном, десь будуть звертатися з якимись ініціативами, можливо, і сприяти покращенню навіть нашої, матеріальної бази. Чому би і ні, так? Тому що в нас клуб волонтерський. Тобто, донати, так? Для донати, того, щоб якби, так, можливо, хтось би зацікавився, можливо, якесь меценатство, то хотілося би просто популяризації. Пані Олю, а вас? Я знаю, що ви також навчали внутрішньопереміщених осіб, які приходили в вашу громадську організацію. Що вони кажуть? Тобто, так, з якими труднощами стикаються? Можливо, теж у вас були іноземці, люди, які захотіли вивчити українську мову після того, як сюди приїхали, так, як волонтери, можливо, навіть. Побачимо, зокрема, в тіктоці, в соціальних мережах дуже багато людей висловлює таку думку, що от їм цікаво вивчити українську мову. Дякую. Скажу так, що деякі навіть студенти, ті, які і в нас навчалися,
працюють далі з пані Зоряною в їхньому теж клубі. На початку ми мали два потоки в університеті підготовки внутрішньопереміщених осіб. Маємо гарний досвід, маємо співпрацю з ними, таку вже, знаєте, людську привід, коли якісь питання виникають і так далі, побутові, вони телефонують, звертаються. Щодо іноземців, в нас нещодавно завершила роботу школа, міжнародна школа, де зголосилися кілька іноземців. Ну, справа в тому, що ми поки що не набловлено такого великого розголосу, але ми навчали їх українською мовою, просто це була, можливо, не українська мова, а їх інтерес до етнокультури, до українців як нації. І це була така серія занять і мовних, і з історії, і з культури, з пісня. Тобто основні аспекти, в чому самобутність українців як нації, тому що до України сьогодні в світі прикута величезна увага. І я думаю, що це буде далі розвиватися, ми будемо пропагувати це, поширювати інформацію. Сподіваємося, що за цим перспектива. На вашу думку, з боку держави, що теж вона має зробити? Адже от те, що йому від людей, які, наприклад, їдуть в Польщу, в Німеччину, там є курси німецької, так, польської, інших мов. Тобто люди, будучи там, чекаючи, поки ми тут переможемо, навчають іншу мову. І теж невідомо, чи вони повернуться сюди, знаючи, що в них вже є якась мовна база, є якийсь матеріальний статок, і теж вони будуть думати, чому сюди вертатися, куди вертатися. Що б мала зараз зробити держава, щоб теж людей більше вивчали українську мову, адже такі от курси, такі клуби, про які ми сьогодні говоримо, вони, я так розумію, більше є на волонтерських засадах. Так? Тобто це люди після роботи йдуть у цей розмовний клуб і от допомагають людям спілкуватися. Що потрібно? Якесь фінансове забезпечення, так? Чи більше популяризації? От вас трьох, напевно, запитаю, пані Зоряна. Так, ну я вже сказала, що популяризація – це насамперед, і тоді, можливо, хтось відгукнеться, і тоді буде, оце, як ви кажете, донатити нам для того, щоб ми ще більш якісно функціонували і українська мова розвивалася, тому що, знаєте, хотіла на початку передачі процитувати слова Ігоря Юхновського, що українська мова – це питання життя і смерті нашого народу. Ось, і думаю, цього достатньо, так? Що ці клуби повинні на сьогоднішній день бути актуальними, і вони повинні розвиватися. Ну, має бути підтримка, звісно, має бути підтримка, або хоча б від меценатів, які також зацікавлені. Ми наразі про це на цьому не зациклені. Ми працюємо собі як волонтери, отримую задоволення, бачачи вдячні очі наших студентів і їхнє бажання до нас прибігати, і вдячні їм за той вибір свідомий, який вони зробили, і розуміючи його важливість. Пані Ірино, ваша думка, так що повинно бути сьогодні, щоб більше людей вивчало українську мову, зокрема в Україні? На мою думку, держава повинна зробити все, щоб заохотити людей вивчати українську мову, щоб нам стало це цікаво, і щоб ми хотіли це робити. Це саме головне. Я так розумію, що в вашому рідному місті більшість мешканців все ж таки спілкувалися російською, так? Так, чи були, продовжують, можливо, так, продовжують спілкуватися російською мовою, тому що всі, хто залишився, вони все одно спілкуються російською мовою. І коли ми повернемося в свої домівки, я планую продовжувати розмовляти українською мовою. Маю надію, що мій чоловік теж буде розмовляти. І На вашому місті, на Донеччині, чи ви б ходили на них? Ми колись з Зоряною Богданівною розмовляли, щоб зробити філіал нашого розмовного клубу у моєму місті. Я б з задоволенням була б волонтерами, допомагала, заохочувала людей розмовляти українською мовою. Ну, зрештою, я думаю, що це можна буде організувати, якщо вже у вас буде база людей, які так, тут навчилися чогось і знають, як це все відбувається. Тобто перенести це на інші регіони буде досить просто. Так, пані Олю, можливо, теж маєте що додати, так, як покращити сьогодні цей популяризацію української мови? Відповім так, що сьогодні сподіватися на якесь таке надмірне фінансування в цьому напрямку ми не можемо, бо розуміємо, що основний ресурс спрямований на те, аби втримати зараз лінію фронту, а далі повернути назад території, які незаконно захоплені ворогом.
Але що потрібно? Багато організацій, багато клубів пишуть проєкти і працюють на проєктні гроші. І є організації, громадські організації, які створюються, є багато клубів схожих, як от цей клуб, який підійшов до цього прагматично, абсолютно вдалися до грантових програм, і вони мають дуже хороше фінансування за кордону, і мають гроші, і працюють не безкоштовно. Так? В нашому випадку, от в цьому клубі це абсолютне волонтерство. То цей шлях теж можливий, а з іншого боку, скажу так, що після війни все більше і більше сфер буде підлягати русифікації та українізації, так як раніше було воно зрусифіковано. І я думаю, що це буде і свідомий вибір, але разом з тим і законодавчий. Тому що багато науковців стверджують про те, що наш закон є дуже лояльний, де в статті виписано, що ми маємо забезпечувати функціонування української мови і мов інших національних меншин. У світі немає так, що вибирають школу, бо там багато людей російськомовних, отже має бути російськомовна школа. Ні. Такі школи нацменшин діють тільки субота-неділя або суботні-недільні, школи вихідного дня і здебільшого за кошти національних меншин. Наш закон в цьому сенсі лояльний. Я вважаю, що і погоджуюся з багатьма, можливо, трішки радикально налаштованими авторитетами, але, мабуть, ця лояльність має бути абсолютно усунена у зв'язку з тим, що ми маємо як наслідок. Вивчення української мови має бути з дошкільної, початкової школи. Далі воно має бути обов'язково у всіх сферах життя. Але якщо ти представник національної меншини, твої діти і ти можеш мати такий клуб в суботу, неділю, на дозвілля і спілкуватися і вивчати, бо це твоє коріння. Тому я думаю, що має бути чітка мовна політика в державі, але це згодом після нашої перемоги. На вашу думку, також зараз, якщо говорити про мову, дуже багато іноземних слів, зокрема, молодь використовує, є сленги. Як, чи варто з цим боротися, чи це все ж таки, можливо, доповнює мову, робить її різнобарвною? Навіть часто, от ми знаємо, імена дітей теж називають якимось іноземними іменами, вивіски бутиків, салонів, магазини. Тобто так, кругом бачимо ці іноземні слова. Наскільки це грає на руку мові українській? Бо теж часто ми чуємо, зокрема, від галичан, що це не українське слово, там, до прикладу, якісь там джинси або щось там ще. Відповідно, люди кажуть, чому ви не спілкуєтеся, як це, як говорили наші діди-прадіди, а от використовуєте іноземні слова. На вашу думку, чи це зараз теж загроза для мови, чи ні? Мова, завжди кажу, живий організм. Це не є закостеніла система, вона розвивається, вона змінюється, трансформується, і є слова, які ми запозичуємо. Так, надмір, івент, крінж, локдаун, рофл і всі ці інші слова, які вживають наші діти, які ми повсякденні чуємо, вони є. І я не абсолютний пурист. Я не прихильник, щоб все замінити питомою українською мовою, але має бути здоровий глузд у цьому. Тому що надмір російських, росіянізмів, калька і ці всі запозичення, суржик, з якими боролися донедавна, зараз змістився на акцент англізації мови. І я думаю, що все-таки питома українська мова має превалювати. Якщо ми боремося за чистоту, за красу, за естетику мовлення, за багатство нашої мови, то хотілося б, щоб ми робили опертя на питомі українські слова, тим більше, якщо наш ресурс їх виробив і вони є в українській мові. І зрештою також бачимо от така, скажімо, культурна програма Євробачення, про яку всі кожного року розповідають і говорять, то вже кілька років поспіль Україна відправляє гурти, так, які співають виключно українською. І теж бачимо, що є реакція Європи, світу, їм цікаво почути українську мову, послухати милозвучність, так як дійсно вимовляються ті чи інші слова. Навіть цього року ми знаємо, що є представники Чехії, які також у приспів будуть співати українською мовою. Тобто це люди, які не українці по національності, які проживають в іншій країні, але їм цікаво було в своїй пісні доповнити цей приспів українською мовою. Власне, побачимо, що з цього вийде в травні, коли Україна разом з Британією проведе цей конкурс. Наостанок хочу запитати вас, що ви порадите тим, хто зараз тільки хоче вивчати українську мову, з чого варто почати, пані Зеляна? З
що, знаєте, насамперед це є бажання, так? Ви кажете, хоче вивчати, якщо є бажання, то людина може собі знайти будь-які засоби для цього. Тобто починати потрібно, звичайно, з середовища, так? Тому що середовище формує буття, потрібно читати художню літературу, слухати українську музику, відвідувати вистави і практикувати мовлення більше не заради того, бо цього вимагає закон, так, і говорити собі так десь в державних установах, а і в побуті практикувати мовлення. Що стосується щодо інших моментів, мабуть, що шукати клуби розмовні. Якраз те середовище, де можна удосконалити комунікативні свої навички, де можна зняти оцей психологічний бар'єр, якщо він є, де можна знайти друзів, які вже українською мовою навчилися розмовляти і можуть допомогти, чи теж хочуть, тобто собі стати учасниками цього клубу. Тобто поле для діяльності безмежне, лиш би бажання було. Пані Олю, теж ваші рекомендації. Я так скажу, рідка Маліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, а не між і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Не боятися, так, прагнути, обов'язково хотіти не боятися. І вчити. Ну, зокрема, бачимо, що дуже багато зірок, що бізнесу сьогодні в Україні, виявляється, розмовляють українською мовою, тільки до цього вони не практикували її. А сьогодні бачимо, що це можливо. Пані Ірино, наостанок також ваші кілька порад, як не боятися прийти на українську мову? Головне бажання розмовляти українською мовою. І над цим треба працювати. Читати, слухати пісні, вчитися спілкуватися. Якщо щось не виходить, то все одно виправляєш помилку, продовжуєш іти далі. Не можна. От в мене не виходить, все, я не буду розмовляти. Продовжувати, продовжувати і продовжувати. Тому що українська мова – це для нас саме це життя. Я навіть скажу, що для нас, так, людей, які нібито говорять з дитинства українською, є дуже багато ще нових слів, яких ми не знали, так, які ми теж використовували, можливо, неправильно. Зараз дуже багато також на Ютубі, я знаю, є шоу, всяких відео, які теж показують, що українська мова досить багатогранна, і ми навіть половини не використовуємо тих слів, які могли б використовувати в повсякденному житті. Тому я хочу вам подякувати за те, що ви взялися за таку роботу, пані Зоряно, пані Олі, також пані Ірино, те, що зважилися на це, адже дійсно, напевно, для вас це був важкий моральний крок, але ви його зробили, і сьогодні ми чуємо, ви розмовляєте чудово українською мовою. І хочу, щоб наступний раз, коли ви будете в нашій студії, теж ви, можливо, ще вільніше розмовляли і привели ще, можливо, когось сюди, хто теж вже по вашій практиці вивчив українську мову. Дякую. Тому дякую вам. Дякую. Друзі, це були «Сильні разом». Дякую всім, хто був з нами в цю годину. На все добре.